Привіт, друзі! Привіт всім! Ми знову в Карпатах. Сьогодні наша ціль – сходження на хребет Ігрець. Для чого потрібно? Завжди ми стартові всі походи робимо із Яблунівської садиби. Що для цього потрібно? Потрібно було просто переїхати сюди машиною 32 кілометри на перевал Буковецький. 835 метрів. Ось дивіться. Я зараз вам покажу. Звідси наше починається сходження. Взагалі, перевал Буковецький – це унікальний перевал, тому що з цієї сторони можна їхати дорогою прямо до села Криворівні. По праву сторону – хребет Ігрець. Далі, от по цій дорозі вверх, можна йти на знаменитий писаний камінь, скелю писаний камінь або гораке писаний камінь. Про це ми репортаж будемо знімати окремо, і про це я окремо зніму відео. Наша сьогодні ціль – це хребет Ігрець. Знаменитий, популярний хребет Ігрець, любимий місцевими жителями, не тільки місцевими жителями, а й туристами. Взагалі про історію хребет Ігрець я буду розмовляти, коли ми будемо йти на самий хребет Ігрець. Буквально два слова, щоб не затримувати ваш час, тому що я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте самого сходження на хребет Ігрець. Висота приблизно від 1200 до 1387 метрів. Сходження складне. Це маршрут уже жовтої категорії. Ну що ж, друзі. Готові для цього сходження? Знову ж таки, це сходження можна зробити за 3-4 години. Можна поставити на хребту Ігрець табір. Ну, там не єдине, невеликі проблемки з водою, але якщо звернути по ліву сторону хребта Ігрець, там можна знайти і джерело. Ну, про це я буду докладніше розповідати вже при самому поході. Зручне взуття. Маленький термосочок з їжею, хороший настрій. І що ще більше сказати? Вперед, ми починаємо сходження на хребет Ігрець. Взагалі, друзі, як кожне сходження, наше сходження зараз починається з підйомчику. Недаром це маршрут рахується жовтого кольору, тому що дійсно сходження тут, саме перше сходження до висоти приблизно 1000 метрів, досить складне. Я вам зараз покажу, приблизно, ну, під кутом 30-45 градусів. Бувають різні перепади. Ну, наша група чуть-чуть відстала взаді. Ось так, бачите, піднімається, доганяє нас. Ну, мені взагалі це, чесно кажучи, повезло, тому що коли я супроводжую групу, от, стараються мій рюкзак, мою провізію нести самі відпочиваючи. Для того, щоб я розмовляв, для того, щоб я показував краєвиди, для того, щоб я мав можливість зняти зйомки. Взагалі, чому ми вирішили зразу, минаючи хребет Сокільський, минаючи хребет Кам'янистий, який на Косівщині, а хребет Ігрець – це якраз початок Верховинського району. Тому що просто приїхали гості, проста банальна причина. Вони були на Ігрюці не один раз, і дійсно вони в Володі. Давайте зробимо сходження, почнемо знову сьогодні з Ігриця. Дійсно, це унікальна можливість, унікальний хребет. Я зараз на 3 хвилиночки зупинюся, от покажу вам краєвиди. Ось дивіться, зверніть увагу, показую прямо ручкою. Горака Пілаш. Ця дорога, яка коли ми були на Буковецькому перевалі, якраз починалася, я вам показав, гора Капілаш, за горою Капілаш, гора Писаний камінь, або скеля Писаний камінь. Ось тут хребет Сокільський. Це біля села Соколівка, на окраїні села Соколівка. Ну, взагалі, коли ми їхали сюди машиною, і в мене є одна із програм, це маленьке і велике Прикарпатське кольцо, де я повністю веду екскурсію про всіх села. Звичайно, про села, які ми приїжджали. Села Косівщини, Уторопи, Пістень, Шешури, самий Косів, потім Город, Соколівка, Яворів. От. І село Буковець, село на перевалі. Звичайно, я це роблю екскурсію окремо. Тому що дійсно вмістити все це в одну зйомку – це просто, друзі, нереально. Тому що про Карпати можна говорити безконечно. Це буде просто блокбастер якийсь, розумієте? Я вибираю маршрути, які в основному масові туристи мало знають. Тому що дійсно Карпати – це цілий шлейф.
300 кілометрів і 100 кілометрів шириною. Уявіть все, тільки українські Карпати. Тут можна все життя прожити і все життя насолоджувати цими краєвидами. Тому я вибираю маршрути дійсно, які мало пізнані. От. І мені це подобається. Мені це правда подобається. От. Ми зараз знову ж підіймаємося вверх. От. Мені складно чуть-чуть розмовляти, тому що дійсно підйом трошки затяжний, трошки крутий. Зараз на цій висоті в основному вже починається хвоя. От. Бачите, зверніть увагу. Починається хвоя. Ну, за цією хвоєю, звичайно, вже гори будуть лисі. Ми будемо вертатися коли назад, ми обов'язково зайдемо на Буковецькому перевалі, зайдемо в гості до сім'ї Тафійчука. Це народні майстри, які по музичних інструментах. Ви пам'ятаєте Євробачення, де Руслана Лисичко виступала з дикими танцями. Це якраз сім'я Тафійчука, майстер Тафійчук зробив всі музикальні інструменти для цього відео. І чим це закінчилось, ви пам'ятаєте, це була радість для всієї країни. Звичайно, ми обов'язково, коли буде екскурсія машиною, тільки машиною, ми поїдемо Криворівню. Село музей, це просто казка. Друзі, скільки фільмів там знімалось. Криворівня, це вже біля Черемош. Буквально 3-4 кілометри спуститься з Буковецького перевалу. Я теж буду знімати відео про це, тому що дійсно село унікальне. Зараз ми чуть-чуть війшли в зарослі. От. Я взагалі на хребет і грець дійсно дуже люблю ходити, тому що якраз самий хребет і грець, сама назва і грець походить від слова ігри, ось всі традиційні ігри, всі забави гуцули якраз проводяться на цьому хребті. Тому що дійсно хребет має унікальну ауру. Коли приїжджають до мене йоги, приїжджають до мене творчі люди, які хочуть щось помалювати, пофотографуватися, я веду на хребет і грець. Хоча і внизу теж є можливість, де це зробити, але просто він мені просто дуже подобається. Зараз я зроблю маленьку паузу, тому що ми прийдемо ось такі маленькі, ну, чуть-чуть зарослі, і потім зустрінемося знову. Зараз ми, друзі, майже на висоті 1050-1100 метрів приблизно. Я не дивлюся на високомір. Я просто зараз хочу показати вам. Появилися унікальні краєвиди села Снідавки. Подивіться, зверніть увагу. Село Снідавка. І гора Терношори. Полонина Терношори. Правда красива, досить красива. Висота 1100-1100, ну до 1150, вище тут немає. Тому що от, вже впереді, от я зараз трошечки відстав від групи, впереді видно найменшу точку хребця і грець. Приблизно от на цій точці 1180 метрів. Пам'ятаєте, коли я знімав відео про камінь Довбуша? Це в селі Яблунів на висоті 650-750 метрів. Це було на початку травня. Там афини, чорништик вже цвили. От можна було вже бачити їх цвіт. Тут тільки, зверніть увагу, на висоті 1200 метрів вони тільки починають зеленіти. Бачите, маленькі кущики, тільки-тільки, а це вже середина травня. Тому що дійсно тут досить холодно, досить холодно. Незважаючи, що внизу, в Косові, було сьогодні 26 градусів, тут вітер і досить прохолодно. Ну, я без кофточки, але людей я прошу, щоб воділи кофточку, можна дійсно просузитися. Вітри холодні, досить холодні, тому що тут вже лісу немає і деколи навіть протяги. Дійсно, правда, дуже чудово, дуже класно. Взагалі, коли ми підходимо до самого хребта і грець, коли на першу висоту сходимо, ми зупиняємося і ми це зробимо сьогодні. Тому що за хребтом і грець я зберігаю маленьку таємницю. Друзі, я її зараз буквально через 10 метрів відкрию. Ми зробимо відлік, тому що дійсно за хребтом і грець ви не знаєте, що є. А там повністю краєвид Чорногірського хребта. Ми доганяємо свою групу зараз, і ми продовжуємо зйомки зараз буквально на хребту Ігрець. Друзі, ми майже на хребту Ігрець, майже. І так, як домовилися, почнемо бігти.
Крейвлін. Друзі, подивіться. Неймовірний Крейвлін. Краєвиди Чорногірського хребта. Зараз середина травня, як я вам говорив, ну там повністю лежить сніг. Ось так. Правда класно, правда чудово. Просто здорово. Вітер з них здуває, хоча висота для Карпат є середньою. Якщо буквально отакі краєвиди, краєвиди Чорногірського хребта, можна побачити в Карпатах, ну хто займається туризмом, тільки з двох точок. Перша точка — це, звичайно, хребет Ігрець. І друга точка — гора Крента, це під Верховиною. Друзі, чому я так сказав, тільки дві точки? Зверніть увагу, зараз я вам пальчиком все буду говорити, пальчиком все буду показувати. На цьому хребті видно 5 вершин Чорногірського хребта, найбільших вершин. Піп-Іван, тут видно Бребенеску, тут видно гору Ребра, тут видно саму Говерло. І якщо в сонячну погоду видно Гутентовнака, ну чуть-чуть видно, треба піднятися буквально на цю висоту, де оце, буквально на 1250, десь 1300 метрів. Піп-Іван, Смотрич, Пухатий Камінь, гора Дземброня, гора Менчу, хребет Розчепени. Унікальний краєвид, правда. Просто не знаю, чи відчуваю. Тут дуже страшний. Зараз підтягнеться група. Тут варіантів на цьому хребту є багато. Можна піти по самому хребту в ліву сторону, перейти маленьке таке підвищення, буквально на 150 метрів, і опуститися в селі Криворівня, опуститися біля самого Черемішу. Ну, про село Криворівня, звичайно, я вам буду окремо робити екскурсію. Там можна просто провести цілий день. Просто цілий день, без перерви, знімати все на цю сторону, от по самому хребті, тому що хребет досить довгий, хребет буквально 12 кілометрів, навіть довший, залежить на яку розголовну йти. Можна піти до... Я на карті це позначаю як Карпатський хаос, тому що дійсно там є дві гори, які мало хто з туристів знає, це просто як метеорити, насипані цілі гори з булыжників. Не знаю, якщо буде зараз бажання групи, і якщо буде сприятливі умови, тому що ми попробуємо зараз зняти це зараз. Оце якраз ці каменоломні, тому що дійсно краєвиди чудові. А я просто хочу, щоб ви ще раз насолодилися краєвидами Чорногірського хребта. Дійсно унікальні. Друзі, це Карпати. Це наші українські Карпати. Це гордість наша. Ось так, правда, красиво, досить красиво. Взагалі, на самий хребет Ігрець, я стараюся, чому ми так спішили, чому ми так підганяли руку, дійти до 12 години. Зараз поясню, проста, банальна причина. Тому що після 12 години сонце пересікається на ту сторону, уже на Чорногірський хребет. І при ясній погоді, не завжди так везе, тому що деколи буває і погода міняється, при ясній погоді зйомки досить погані. Тому це синіва. І тому, що всі, хто хоче зняти зйомки, відео зняти, фотографії, пофотруватися, це треба зробити до 12 години. Після 12 години, звичайно, там буде синіва. І весь Чорногірський хребет просто покриється такою синівою. Тому, щоб зійти на хребет Ігрець, ми в Яблунівській садибі виїхали буквально пів сьомої ранку. І до 12 години ми вже встигли. Якраз зараз 11 година 30 хвилин, і люди зараз будуть милуватися цим хребтом. Звичайно, всі втомлені, тому що я говорю, висота невелика, але самий підйом, просто буквально на всю висоту таких підйомів 3, буквально 35 до 45 градусів. От для хто вже давно не ходив, хто не був під рюкзаками, це досить складно. Зараз ми чуть-чуть перепочинемо, і ми вирішимо, що робити далі. Помилуйся ще раз хребтом. Ось так, Ігрець, наступними краєвидами і краєвидами Чорногірського хребта. Правда, красиво.
все-таки, друзі, ми вирішили піти до Карпатського хаосу, до двох кам'янистих скель. Ми пройшли буквально 4 кілометри по Ігрицю і лишилися зовсім недалеко. Я попробую зараз далеко, якщо ви подивитеся, як вона виглядає, оця каменоломня або Карпатський хаос, ось далеко. Ну, буквально ще 1,5-2 кілометри. Ось так, бачите? Зараз ліс зелений, тому воно все в зарослях. Ну, звичайно, коли восени або взимку, ну, взимку тут мороз і сніг великий, але воно повністю все каміння зверху. Ми обов'язково зараз туди прийдемо, тому що бути на Ігрицю і не бути на Карпатському хаосі, це, звичайно, це недопустимо. Вітер лишається сильний. От, трошки примучились, трошки підмучились, ну нічого, лишилося 1,5 кілометра. Ну ось, друзі, ми майже прийшли, майже. Чуть-чуть треба пройти ось такими маленькими дєбрями. Ну, хто був у Карпату, в Карпатах, я не знаю, чи ви десь зустрічали таке чудо. От, і починається, дивіться, просто починається. Камінці, всі вони різного розміру, по них просто треба акуратно йти. Ось, дивіться, ми зараз підіймаємося на саму гору, висипану з каменя. Де ви таке бачили? Хіба є таке, де чудо? Це просто чудо природи. Звичайно, тут ящеричок, гадюк, дуже багато, тому що сонечко, от, і між ними тепле повітря, і вони тут зігріваються. От, а ми йдемо прямо по камінчиках. Ось, дивіться. І зараз нам відкриються краєвиди. Унікальні краєвиди. Ось. Ну і тут, звичайно, афеники, вожиники, гогози. Ось, дивіться. Правда, класно. Маленькі дєбрі. Ну, звичайно, туристи без провідників, без людей, які знають цю місцевість, тут можуть заблудитися. Це однозначно. Тому самим сюди туристи, звичайно, місце і дороги не знайдуть. Ось, дивіться, я йду, камінчики. Правда, класно, правда, красиво. Це просто здорово. Тому бути на Ігрицю і не побувати на тих каменоломнях, дивіться. Це не просто одна єдина скала, а це насипаний камінь. Просто насипаний камінь. Їх багато, сотні, мільйони. Ось, дивіться, ми майже на самій вершині. І краєвиди, і знову перед вами Чорногірський хребет. І всі його красі. Куди не глянь, на всі сторони, подивіться. Ми просто милуємося природою. Ось тут, взаді, ми лишили хребет Ігрець. Нас доганяє група, я чуть-чуть вирвався вперед, тому що вони дійсно фотографуються, тут дійсно дуже красиво, досить красиво. Ну, оці якісь каміння, ці каменоломні, або як їх називав Карпатський хаос, це і кінечна наша ціль по хребту Ігрець. Далі можна, звичайно, піти, обійти і вийти в Снідавці. Ну, я говорю, Снідавка – це окремий, вже окрема тема для розповіді. Так що, друзі, я думаю, що вам було цікаво. Ось тут поруч друга ж сама, така ж сама гора. Просто вона, бачите, зелена, я пальцем знову ж таки покажу. Ось туди. Ну, ми не підемо, тому що це, ну, на мій погляд, красивіше, і вона чуть-чуть вища, буквально на 15 метрів. Друзі, хочете знати більше, шукайте мене у соціальних мережах. Я, Володимир Гороховський, радий вам був показати всі цікавинки. І далі буду з вами. Всі, хто любить Карпати, не тільки сонячні, дощові, грозові, болотяні, вітряні, морозні, залишайтеся зі мною. Всього доброго, друзі. До нових зустрічей у Карпатах.